На території квартального комітету коледж чергова пожежа. Що б могло раптово загорітися в сараї без електрики – загадка. Будівля глибоко в дворі, тож там не ходять випадкові перехожі, які б могли б щось туди докинути. Самозаймання в таку сиру погоду теж сумнівне. Такою версією на своїй сторінці у Фейсбук поділилася очевидиця пожежі Наталія Василенко. Проте, за словами ірпінських чиновників, ця будівля не експлуатується. Тому підозрюють, що там стався підпал без хатченками. Там безхозна будівля, яка стоїть. Тут диспансер ніхто не закриває. Факт цієї пожежі, там зараз відбувається перевірка. Ну, я так думаю, що там був якийсь підпал за рахунок наркоманів чи кого, не можу сказати. Я виясняв сьогодні в ДСНС. Є там рядом по сусідському сарайчику. Воно не відноситься до нашої території. Воно не відноситься до тубдиспансера. Це сусідній сарайчик, і хтось його підпалив. Там ні світла не було, нічого. В принципі, вони зараз, звичайно, розбираються, але вони дуже швидко локалізували і потушили. Версію про підпал вважають основною в ірпінській ДСНС. Там повідомили, що наразі пожежу ліквідували, і приміщення тубдиспансеру не постраждало. Там не експлуатуюча будівля. Там нічого не було. Крізь завжди це ті безхатінки. Необережне поводження з вогнем. Нагадаємо, це вже 7-ма пожежа за 2 роки на території квартального комітету коледж. Поліна Бойко, інформаційна агенція «Погляд».